Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. До нашого ефіру долучається ще один гість. Це Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ. Марк, мої вітання. Доброго дня. Ми зараз з вами обов'язково обговоримо ось цей кадровий скандал, який відбувся в НАБУ цього тижня. Я буквально два слова у вас перед цим хотіла запитати про справу Геннадія Труханова. Його заарештували в рамках справи про завод «Краян», але заарештували під заставу понад 13 мільйонів гривень, і потім він вийшов із СІЗО, хтось таки вніс за нього заставу. Ну, не хтось, а його депутат Дмитро Танцюра. А можете нам коротко нагадати, а що це за справа, яку НАБУ вело проти Труханова? Це дуже класна справа. Значить, вона стосується заводу «Краян». Завод «Краян» був спочатку у державній власності, потім він був приватизований за дуже невеличкі гроші, там типа пару десятків мільйонів гривень, щось таке. А через деякий час він був викуплений державою обратно за вже 185 мільйонів гривень. Тобто це такий геніальний фокус, як державні гроші спустити в якийсь завод, який вартість якого була там значно нижче, ніж та ціна, за яку вони заплатили. Ось саме зараз НАБУ та САП у суді повинні доказати, що це не просто похибка, що це прямо такий був план такий, щоб за дуже дорого викупити частне якесь підприємство і таким образом легалізувати гроші. САП просив заарештувати Труханова, бо він не з'являвся на судові засідання систематично. Тому вони запросили суд заарештувати Труханова. Це так і прийшло. Але в Україні, якщо це корупційна стаття, завжди має бути альтернативна застава. В даному випадку ця застава була 13 мільйонів гривень. І як ви вже сказали, колега по партії Труханова вже її вніс, і тому Труханов вже не в СІЗО. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що НАБУ тут свою роботу зробило на непогану оцінку? В даному випадку так. Вони НАБУ та САП зробили все, що потрібно було зробити, та ВАКС задовільнив ту частину, яку потрібно було задовільнити. Ну добре, тепер власне про НАБУ з іншого боку поговоримо. Ми щойно говорили в ефірі НВ з Ольгою Комаровою, яка виграла конкурс на посаду заступника керівника відділу комунікацій в керівника управління зовнішніх зв'язків в НАБУ. І після того, як вона виграла цей конкурс, їй відмовили в посаді. Тут чому власне ми про це говоримо? Тому що це ж не просто історія Ольги Комарової. Це історія прозорості, і НАБУ дуже пишається своїми конкурсами, конкурсними відборами, про те, як вони чесно і безсторонньо обирають людей. А ось тут така історія виявляється в НАБУ. А про що вона нам говорить? Це дуже погана історія, і я дуже радий, що СМІ та громадськість про це говорять. Про це потрібно говорити. Бо інакше керівництво в НАБУ буде робити все, що воно захоче, і не буде взагалі нехтувати правилами самого бюро. Про цей скандал ми, Рада громадського контролю, дізналися так само, як і ви, з поста Ольги Комарової у Фейсбуці. Я одразу написав та подзвонив Ольгі для того, щоб з'ясувати, що там трапилось. Звісно, що після цього я дзвонив в НАБУ та питав їх, як так сталося. Хотів побачити їх сторону ситуації для того, щоб дати їм змогу пояснити, що прийшло. Ось відповідь, які надав мені директор НАБУ, я б так сказав, не задовольнили нас, тому що не було надано нормальної відповіді, чому людина, яка вже конкурс виграла, чомусь отримує відповідь: ви більше нам не потрібні. Якщо пан Семен Кривонос каже, що він зараз реорганізує бюро,
то чому я дізнаюсь про це, і вся громадськість, і всі взагалі дізнаються про це після скандалу людини, яка виграла конкурс? Чому, пан Семен, ви не кажете це публічно, ви не публікуєте приказ на сайті бюро, ви не обговорюєте це з Радою громадського контролю, ніхто нічого не знає. Конкурсні комісії продовжують працювати, продовжують набирати людей на вакансії, які ви зараз будете скорочувати. То це просто нехтування час людей і працівників самого бюро, і працівників Ради громадського контролю, і таких людей, як Ольга, які тратили свій час для того, щоб приймати участь в цьому конкурсному відборі, а потім з'являється, що це взагалі нікому не потрібно. Так не має бути. Так не має бути. Якщо НАБУ хоче реорганізувати роботу, пан Семен Кривонос має на це право. Але він повинен прокомунікувати це. Він повинен презентувати план, сказати, що ось що ми будемо робити. І тільки після цього, коли всі вже про це знають, стартувати імплементацію цього плану. Зараз такого не було, і це дуже погано, бо це показує не тільки непрозорість процесів бюро, а й те, що пан Семен Кривонос вважає, що правила бюро для нього не існують. Що йому можна так сказати? Ну, ось і є щось, але мені байдуже. Я хочу перемог. Можливо, в нього проблеми з комунікацією, ну, нема фахівця поруч. Хоча, з іншого боку, ось у нього цілий заступник директора, вона якраз її взяли для того, щоб вона забезпечувала якісні комунікації з суспільством і міжнародними партнерами. Ну, я не жартую. Це її перша перемога. Так, я не жартую. Ось коли Поліну Лисенко, яка, власне, і сказала Ользі Комаровій після того, як та прийшла конкурс, що вона працювати не буде, так ось цю Поліну Лисенко в бюро взяли, я цитую, посилювати позиції інституції в комунікації з суспільством, змінювати взаємодію з громадськими організаціями, міжнародними партнерами. Ну, змінила. Та абсолютно вірно. Це є вже першим дуже-дуже яскравим показником роботи Поліни. А це дуже погано, бо не пройшло і 2 тижнів з моменту її призначення, і ми маємо такий величезний скандал. Вже! І це реально скандал на пустому місці. Цього не повинно було бути взагалі. Бо якщо людина виграла конкурс, вже все. Якщо ви навіть плануєте реорганізацію, ви вже не можете її не взяти. Бо вже людина пройшла всі етапи. Просто так сказати, показати її на двері, це не можна так робити. Ну, і це тут дуже показово, що пані Полини Лисенку взяли для поліпшення комунікацій. І саме вона була причиною цього величезного скандалу. Я насправді заради цікавості просто почала шукати Поліну Лисенко у Фейсбуці, ну, щоб подивитися, як вона комунікує цю ситуацію. Ну, люди ж часто, державні службовці, пишуть в себе на сторінках. Я здивувалася, бо в Поліни Лисенко Фейсбук-сторінка закрита повністю. Закрита, запечатана, і там нічого не можна вона ні читати, ні бачити. Знати. Тобто ось фахівчиня з комунікації, що називається, на лице. Але я тут хочу, насправді, ну, жарти жартами, але це ж така дуже показова історія, тому що, якщо там про саму Поліну Лисенко, її справді призначили на цю посаду 25 квітня і сказали, що вона буде посилювати комунікації бюро. І я так розумію, заступники керівника бюро – це, в принципі, єдині люди в бюро, якого беруть без конкурсів. Ми не знаємо, чому саме Семен Кривонос призначив своєю заступницею Поліну Лисенко. Він це ніяк не прокомунікував, за які її досягнення на попередній роботі. Ну, ми знаємо, що вона з 15 по 19 рік працювала в НАБУ. Що вона там робила достеменно, це не було прокомуніковано. Я не могла знайти, якщо чесно. Ну, може, були в неї там якісь здобутки. Потім вона працювала в офісі генерального прокурора, працювала над поверненням активів. Що там вона повернула чи не повернула, теж невідомо, не прокомуніковано. Потім вона працювала в офісі простих рішень і результатів. Були там ухвалені якісь прості рішення, результатів. Ну, теж ми нічого не знаємо. Ну, НАБУ про це не сказало. Працювала в Укрзалізниці над комунікаціями. Ну,
колись. І також, що цікаво, останнім її місцем роботи це був центр протидії дезінформації при РНБО. 2 квітня 2021 року Володимир Зеленський її призначив на цю посаду. Через 4 місяці вона пішла в декретну відпустку. 20 квітня Володимир Зеленський вже 23-го року, тобто фактично через 2 роки, звільняє її з посади керівника центру протидії дезінформації при РНБО. І вже через 5 днів Семен Кривонос призначає її своїм заступником. Ну і не пояснюючи, в принципі, а чому саме вибір впав на неї. Ось чи розумієте ви, тому що мені в вузьких політичних колах, що називається, від своїх колег, в тому числі, які прискіпливо стежать за НАБУ, вони висловлюють підозри, чи не було це зроблено за рекомендацією Офісу Президента. Так. Саме ця думка зараз. Ми дійшли до тієї ж самої думки, коли це аналізували. Але наразі ми збираємо інформацію про пані Поліну, тому що ми мало про неї знаємо, про її роботу. Але дуже багато людей перетиналося з нею, коли вона працювала в УЗ, коли вона працювала в Раді національної безпеки. То зараз на даний момент ми збираємо інформацію. Для того, щоб зробити висновок якийсь на основі даних, а не якихось чутків. Але так, це з боку виглядає так, що людину не звільнили з посади, а саме її хотіли взяти на посаду заступника директора, тому її звільнили з посади, яку вона займала як керівниця там центру дезінформації. Це так виглядає зі сторони, так. А ви ось як представники Ради громадського контролю НАБУ з Поліною Лисенко не зустрічалися? Ще ні. Тобто вона на посаді майже 2 тижні, але з Радою вона не зустрічалася. Це, до речі, теж дуже показово насправді. Це теж про комунікації. Марк, дякую вам дуже. Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ. Ми говорили про те, що відбувається в НАБУ. Я нагадаю, все почалося з кадрового скандалу, який просто відкрив інші запитання до роботи Національного антикорупційного бюро. Дякую вам дуже. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.